продовжує інформаційну картину дня. Програма «Акценти» на телеканалі ITV Media Group. Сьогодні впродовж 25 хвилин спілкуємось із Ігорем Перепелицею, заступником начальника управління інноваційно-інвестиційної політики та розвитку підприємництва Департаменту економічного розвитку і торгівлі Рівненської обласної державної адміністрації. Традиційно працюємо у прямому ефірі. Телефон до студії 096-496-400. 096-496-400. Почати життя з нуля. Що робить держава та її представництва на місцях, аби бодай якось допомогти і підтримати мешканців, бізнес, які постраждали від війни? Сьогодні впродовж 25 хвилин, власне, будемо спілкуватись на цю тему. Долучайтесь, будьте активними, телефонуйте, особливо мешканці, які приїхали до нас із фронтових районів. Ми радо будемо відповідати на усі ваші запитання. Також нагадаю, наш ефір ви маєте можливість переглядати в соціальних мережах під стрімом. Так само можете ставити свої запитання, я їх свого боку так само буду озвучувати. Пане Ігоре, вітаю. Дякую, що знайшли час і завітали до цієї студії. Ну, давайте відверто. Нам з вами надзвичайно важко уявити ситуацію, коли люди все життя працювали, збирали кошти, заощаджували, інвестували в власну справу. Будівництво власного будинку. І в один день, в гіршому випадку, все це розсіялось в воронці. В кращому випадку, аби врятувати своє життя, люди змушені були залишити власний бізнес і власні домівки. Що сьогодні обласною владою на місцях робиться, аби бодай якось підтримати цю категорію населення? Скільки їх у нас зараз проживає станом на 2024 рік? Будь ласка. Ну, дивіться, з початку повномасштабної війни фактично на території області прихисток отримали більше 89 тисяч осіб, внутрішньопереміщених осіб. Для цих осіб було фактично запропоновано 63 тимчасових місць розміщення. І додатково постала необхідність в розгортанні мережі фактично органів підтримки. Ось тому значною мірою при облдержадміністрації в найкоротші терміни був створений координаційний центр підтримки цивільного населення. Аналогічна мережа із 61 такого координаційного центру розбудована в територіальних громадах області, які надають всіляку підтримку для внутрішньопереміщених осіб, тобто надають і житло, і соціальну підтримку, і гуманітарну допомогу. Тобто їхнє завдання – спрямувати людину за фаховою підтримкою. Зокрема, із приводу працевлаштування до обласного центру зайнятості. Ну, давайте відверто. Якщо говорити про забезпечення житлом, здебільшого це йде проживання в гуртожитках. Часто це багатодітні сім'ї, які мешкають по 4, по 5 чоловік в одній кімнаті. Я знаю випадки, коли люди не проти і готові, і мають якусь там певну суму, аби інвестувати в пільговий кредит. Я знаю, що є така програма. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам про неї детальніше. Так, ця програма, я думаю, для великого кола осіб, вона є широко інформаційно доступна. Це програма «Єоселя». Ця програма, якщо ми говоримо про внутрішньопереміщених осіб, стала доступна для них в серпні минулого року. До цього фактично пільгові кредити за зниженою відсотковою ставкою 3% річних могли отримати військовослужбовці, могли отримати медики, науковці. Ось водночас із серпня така можливість стала масовою іпотекою. Тобто людина, яка має хорошу кредитну історію, людина, якій від 18 років, людина, яка платоспроможна, вона може скористатися цією підтримкою, ну і особливо важливо, в якої власності немає житла за квадратурою 52,5 квадратних метра на сім'ю і плюс 21 метр квадратний на кожного наступного члена сім'ї. Ви сказали, від 18 років. А от гранична вікова межа, коли вже не можуть видавати кредит? Позичальнику на час останнього платежу має бути не більше 70 років. Тобто, якщо говорити про внутрішньопереміщених осіб, наскільки їхня ситуація під час видачі цього кредиту врахована? Ви сказали, що рішення було прийнято лише в серпні.
Тобто в останню чергу, я так розумію, тобто розглядалися чи не в останню чергу. Програма постійно модернізовується. Ось тому, оскільки для таких людей, які вимушено переїхали на територію нашої області, їм надавалось першочергово безкоштовне житло. Ну, наприклад, хорошим є прикладом взаємодії обласної державної адміністрації і органів місцевого самоврядування. Це, наприклад, Радівилівської територіальної громади. Там побудували модульне містечко з 12 модульних будинків. Ось Радивилівська територіальна громада активно до цього процесу долучилася, забезпечила підведення комунікацій і таким чином людям надали житло. Потрібно розуміти, що для тих, хто переїжджає з певним своїм фінансовим ресурсом, ось вони навіть не користуються послугами держави, які не дає. Вони вирішують проблеми свої, по суті, самі. Тобто погано поінформовані, не довіряють, покладаються тільки на себе. Якийсь цих варіантів? Я б не сказав би, розумієте, кожна людина шукає індивідуально для себе певне житло. Тобто, ну, якщо людина, ну, фактично приїхала згора, так, ну, втратила повністю все своє, їй нема де жити. Ось, тому вона шукає хоч якісь можливості за щось зацепитися. Ну, давайте відверто скажемо, ну, без прізвища, але є історії, коли людина приїхала, пожила в гуртожитку, як ви кажете, ну, і вона зацепилась, пішла в службу зайнятості, їй запропонували роботу. Ось, і після чого вона отримала вже доступний кредит і взяла житло для проживання. Тобто десь навіть і індивідуальному порядку, так, багато від людини залежить. Абсолютно. Все залежить від людини і від її бажань, розумієте? Ось, ну, в країні війна, і важливо, що ця програма взагалі стала доступною. І так, що власне, вона взагалі, я думаю, ну, да, багато це, хто, ну, здивований, що в умовах воєнного стану діє кредитна програма. Абсолютно. Добре, з кредитами розібралися. Наступне питання, напевно, більш важливіше, це про сферу, яка годує людей. Це бізнес, підприємницька діяльність. Як іде назустріч, зокрема, обласна адміністрація тим людям, які хочуть відкрити власну справу? Або, якщо можна так сказати, поновити на Рівненщині ту, якою займалися на окупованих територіях або тих, які постраждали від ракетних ударів? В нас залишається постійно діюча програма розвитку малого і середнього бізнесу в Рівненській області. В рамках цієї програми ми передбачаємо фактично сприяння реалізації державних програм на території області. Активно до цього процесу долучається обласний центр зайнятості, ну, на який покладено функції з реалізації грантової програми «Є робота, своя справа». Ось, це фактично грант в розмірі до 250 тисяч, при цьому людина, чи діючий підприємець, фізична особа чи юридична особа-підприємець, чи потенційний підприємець, тобто фізична людина, яка хоче розпочати свою власну справу, в залежності від кількості створення робочих місць, тобто максимальна сума 250 тисяч гривень, вона має створити два робочі місця. У нас є дзвіночок, підказує. Давайте на цьому зупинимось. Алло, добрий вечір. Представтесь, будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір. Мене звати Олена. Маю таке питання. Хочемо придбати будинок на Рівненщині в кредит. Можна навіть дачу. Ну, мав ми завжди збережень там своїх. І от цікавість, чого радість почати. Бо поки що ми живемо четверо в одну цих квартирі, то я так бачу, що ми повернемось вже на школи, то треба щось планувати. Дякуємо, Олена, за ваше запитання. Чи зрозуміла суть запитання? Ну, суть питання зрозуміла. Ну, наскільки я правильно почув, людина хоче придбати житло. Ось, і її питання, з чого ж почати. Зрозуміло, що необхідно мати фінансовий ресурс. Якщо ми говоримо про якусь кредитну програму, до прикладу, ось є оселя, потрібно мати не менше 20% першого внеску. Тобто це старт для того, щоб
фактично зацепитися за цю програму і мати можливість знайти житло. По-друге, необхідно... Мова йде про первинний ринок, вторинний ринок. Це залежить від людини, чи ні? Програма «Єоселя», вона передбачає надання кредиту на нову будови. Виключно. Тобто, які експлуатуються на час придбання не більше 3 років. Справа в тому, що в поєднанні державної програми «Єоселя» ось закладена фактична підтримка будівельної галузі. Тобто держава тим самим спонукає тих, ну це ж додаткові робочі місця на будівництві, це ж витрата матеріалів, тобто це в свою чергу економіка, яка допомагає вкладені кошти державою конвертувати в робочі місця і в додаткові надходження до бюджету. Пане Ігоре, якраз по темі активізувались наші підписники в соціальних мережах. Олена Полюхович. Знаю, що в Україні є практика будівництва багатоповерхових будинків для ВПО. От те, що ви говорили, так? Чи є така на Рівненщині? Які умови? Ця програма на фініші. Найближчим часом буде запропонований порядок, відповідно до якого це буде здійснюватися. Фактично рекомендую людині слідкувати за інформацією, в тому числі на сторінці обласної державної адміністрації, або звертатися за номером телефону 036-2695-293, 036-2695-293. Ось, звернуться з цим питанням, ми обов'язково занотуємо собі контакти для цієї людини і надамо їй фахову відповідь на її запитання. Коли, як це станеться? Отже, давайте повернемось до мого попереднього запитання, яке я ставив до телефонного дзвінка. Тобто, початкова сума 250 тисяч на бізнес, так, на власну справу, вона може бути більшою? Тому що 250 тисяч відверто, як вам так сказати, ну це дуже мало сьогодні. Ну це ж мікрогранти. Це мікрогранти. Це мікрогранти, це передбачається, що ну, успішні кейси, так? Успішні кав'ярня. Кейси. Кав'ярня. Кав'ярня. Ну, наприклад, людина, ну, передбачено порядком певні обмеження по оренді. Людина прийшла, їй з'явилась ідея, ну, зробити кав'ярню. Розпочати свій бізнес, ну, з дрібного, з менш ризикового. Людина на грантові кошти фактично може взяти за певну суму в оренду майно, в оренду приміщення і може закупити певне обладнання. Дякую вам за вашу відповідь. Ігор Перепелиця, заступник начальника управління інноваційно-інвестиційної політики та розвитку підприємництва Департаменту економічного розвитку і торгівлі Рівненської обласної державної адміністрації. Наш сьогоднішній гість. Спілкуємось ми про підтримку внутрішньо переміщених осіб, також наших громадян в умовах війни і різного роду напрямками, які могли б допомогти мешканцям чи то в придбанні житла, чи то в відкритті власної справи. Наступне, не менш важливе запитання – працевлаштування. Тобто, з особистого досвіду спілкувався з внутрішньо переміщеними особами, перше, з чим вони зіштовхуються – це пошук роботи. Тобто, якщо людина порядна, добросовісна, розуміє, що життя триває, потрібно годувати свою сім'ю, вона шукає роботу. Звертається, ясна річ, і в центр зайнятості, і моніторить оголошення в соціальних мережах. Чи маєте співпрацю з службою центру зайнятості і чи охоче безробітні користуються пропонованими вакансіями? От, чув багато від внутрішньо переміщених осіб, що ті професії, які там пропонуються, або їм не підходять, або вони фактично однорідні, там бухгалтер, наприклад, будівельник, а людина, приміром, працювала економістом, аудитором і так далі. Ну, хотів би зазначити, що в нас дуже хороша співпраця на рівні зайнятості населення, особливо з Рівненським обласним центром зайнятості. Функціонує на території області координаційна платформа «Рівне Воркхаб», ось в рамках якої беруть роботу профільні структурні підрозділи обласної державної адміністрації і фахівці обласного центру зайнятості. Основне завдання цієї платформи – це робота з роботодавцями і підбір для їх кваліфікованих кадрів.
Якщо ми говоримо конкретно за приклад, який ви назвали, для цієї людини я раджу сформувати своє певне резюме своїх особистих якостей, звернутися все ж таки до обласного центру зайнятості, але з вимогою підшукати її роботу, яка б її задовільнила. Тому що в нас на координаційній платформі ми працюємо з майже 1000 суб'єктами підприємницької діяльності, саме на цій платформі. І зрозуміло, що ці горизонти можуть бути розширені в пошуках підходящої роботи для даної людини. Крім того, я б рекомендував би моніторити офіційні веб-сторінки там грантових певних програм. Там дуже часто з'являється інформація про потребу висококваліфікованих спеціалістах. Тому, можливо, вона і в чомусь себе найде. Дякую. Ну і далі теж важлива і цікава тема. Багато хто говорить, що там після 40 життя лише починається. І тут такий проект, який ініційований на рівні держави, це змога за державний кошт пройти додаткове навчання громадянам після 45 років. Я так розумію, мова йде про ваучер. Так, розкажіть детальніше, хто не може скористатися. Держава впровадила програму, яка фактично сприяє навчанню людей. Це мають бути фактично безробітні, які не перебувають на обліку в центр зайнятості. Тобто дані категорії людей виводять із тіні і дають їм можливість офіційного працевлаштування після проходження навчання. В даних людей має бути плюс 45, і вони мають мати 15 років страхового стажу. А чому 45? Тобто, можливо, вам відомо, як визначалась вікова група? Чому саме цей вік? Тому що це вікова група, вона, можливо, моя така суб'єктивна думка, але, можливо, підбиралося в зв'язку з тим, що людині молодшій за віку легше осмислити самостійно будь-які курси, в тому числі Дія освіта, дуже хороший приклад, де можна пройти певне навчання. І тому саме важливо було підтримати дану категорію людей. Якщо говорити про ветеранів, військовослужбовців, в першу чергу сьогодні маємо згадувати за них, говорити і дбати про них, так? Тобто давайте змакетуємо ситуацію. Чоловік пішов захищати батьківщину, має першу вищу освіту, за фахом не працював, багато чого в житті змінилося, хоче отримати другу, які йому так само 45. Чи є якісь підходи індивідуальні до ветеранів, до ветеранського сектору? Дивіться, в нас розбудована хороша система. Діє 31 навчально-практичний центр. Це для робітничих професій. Плюс при службі зайнятості так само є навчальні заклади, які готують відповідних спеціалістів, в тому числі за державний кошт. Якщо говорити за обласну програму розвитку малого і середнього підприємництва, ми якраз в підтримку державної програми розробили свій порядок надання такої підтримки. Тобто ми компенсуємо за проведені навчання працівників суб'єктів підприємницької діяльності. Тому це важливий крок для того, щоб фактично оптимізувати всю систему, не виключно 45+. Тому... Ну що ж, дякую. Є ще одне запитання від наших дописувачів в соціальних мережах. Юлія Бондар. Мої знайомі ведуть бізнес в області. Після обстрілів дуже постраждали. Щось відремонтували самі, а 50 тисяч дало місто. Але цього мало. Які є варіанти мені допомогти? Маємо розуміти, що в соціальних мережах нас бачить аудиторія по всій Україні. Тобто, очевидно, це запитання не стосується Рівненщини. Але все-таки, як можна допомогти людям? Ну, тому що, я думаю, ви зіштовхувалися з такими проблемами. Абсолютно так. Людина може скористатися грантовою підтримкою тою самою. Можливо, якщо це територія України, звернуться до місцевої влади. Я впевнений, що є дуже багато програм, в тому числі і які реалізуються за кошти міжнародної технічної допомоги, наприклад, і USAID.
Ось тому важливо звернутися до місцевих органів влади і ознайомитися з тими фактично програмами, які можуть надати ну, даному підприємцю відновити свій бізнес. А можна особисте запитання, можливо, таке більш індивідуального характеру. От вас, державних службовців, які відповідають за цей сектор, от чи відчуваєте ви, що до вас більш відповідальніше почали ставитись в столиці, в вашому міністерстві профільному, так? Чи вимагають від вас показників, чи вимагають від вас відповідної статистики в оцих от питаннях, про які ми обговорили? Я хотів би сказати, що ну, вимоги завжди є. Це покращення соціально-економічного розвитку. Але чи вони жорсткіші стали в умовах числі, війни? В умовах війни вони стали значно жорсткіші. Абсолютно в умовах воєнного стану змінився підхід. Особлива увага станом на сьогодні приділяється суб'єктам підприємницької діяльності, які виготовляють товари оборонного призначення або надають послуги в цій сфері. Якщо говорити про конкретику, ну, минулого року вже надавалась підтримка для тих, хто реально займається виготовленням товарів оборонного призначення на території області. Ця кількість підприємств є обмеженою, тобто це невелика така кількість. Але на це, напевно, але вони великий отримали акцент робиться, але, так? Але на це робиться великий акцент, і ну, це доволі важливі продукти вони виготовляють, які на даний час вже використовуються нашими Збройними силами. Ну що ж, пане Ігоре, наша програма добігає кінця. Хто зацікавився, має бажання скористатись пільговими програмами, про які ми з вами говорили, а я глядачам нагадаю, спілкувались ми про можливість отримання кредиту за проєктом «Єоселя», так, в тому числі для внутрішньопереміщених осіб, науковців або мешканців, яким дозволяє площа, яку вони наразі обіймають, і розширення, так, більше. Також ми говорили про можливість отримати гранти для розвитку приватної справи, мікрогранти, я так розумію, в першу чергу, так? І також ми з паном Ігором зачепили тему можливості отримання другої вищої освіти за ваучером від Державної служби Центру зайнятості. Я думаю, ця програма була для вас, як мінімум, актуальною, цікавою, пізнавальною. Власне, для цього ми тут працюємо. Запитання до вас. Ось із цих всіх пунктів, чи є конкретний контакт, куди люди після перегляду нашої програми можуть звернутися за детальною інформацією? Ви знаєте, переді мною дуже багато написано номерів, але я, мабуть, повторю, один єдиний свій робочий номер телефону, на який можуть глядачі звернутися, задати свої питання, а ми вже їх ну, фактично направимо з тим чи іншим питанням до спеціалістів, які надають їм вичерпні відповіді. І проконтролюємо, щоб особливо так воно все було на вищому, кращому рівні. І телефон? 0362-695-293. 0362-695-293. Пане Ігоре, я вам щиро дякую за цікаву та змістовну розмову. Витримки, терпіння, успіхів у вашій важливій сьогодні, без перебільшення, справі. А глядачам нагадаю, що впродовж 25 хвилин сьогодні ми спілкувалися з Ігорем Перепелицею, заступником начальника управління інноваційно-інвестиційної політики та розвитку підприємництва Департаменту економічного розвитку і торгівлі Рівненської обласної державної адміністрації. Дякую вам за вашу активність, за ваші запитання, за ваші дописи в соціальних мережах. Сподіваюсь, для вас було цікаво, пізнавально, актуально. Зустрінемось з вами вже на наступному тижні, оцій же порі, в цей же час, в цей же день. Дякую ще раз за увагу. Тримаємось.